А ця пара лише розпочинає свій шлях. День міста назавжди стане особливим для ведучої програми «Місто» та ранкової програми на телеканалі «Скіфія» Олени Юдіної та її коханого Вадима Мовчана. Вона телеведуча, він гість її програми. Так розпочалася історія кохання, яка цими днями продовжилася створенням нової сім'ї. Ми вітаємо молоде подружжя і бажаємо, аби у їх сім'ї завжди був затишок, добро, розуміння. І над усім цим нехай панує кохання.